Доброго дня, дорогі долиняни. Продовжуємо наш діалог з громадою. Дякую за вашу активність. Є сьогодні біля 30 запитань. Спробуємо відповісти на них, на які не зможемо відповісти. Відповідно, запишемо і доручимо службам, які відповідають за дані напрямки роботи, щоб вони проблему вирішили. Так, Андрій, на території Вовчевого базарчику, який знаходиться в центрі міста біля нової пошти, немає освітлення. Там є доріжки з бруківки, але вночі темно, там потрібно змонтувати ліхтарі, хоча б на наступний рік закласти в бюджет дану проблему. Дякую. Спасибі, Андрію. Знаємо про питання. Його якраз і піднімав наш депутат Ярослав Бакаляр. Ми вже собі зафіксували і дякую за нагадування. Однозначно засвітимо. Управління благоустрою. Андрій, ще давно люди подавали одну проблему, що відсутнє освітлення на території школи 6 спорткомплексу. Там не потрібно ставити нові опори, вони там є. Потрібно тільки замінити лампочки в світильниках і підвести електричний кабель. Ми нещодавно проводили там змагання. В принципі, знаємо про це питання. Обов'язково ми його зробимо, але не все відразу. Хотілося б, щоб всі куточки нашого міста були засвічені, але це місце однозначно важливе. Діточки вчаться, ходять, тому КП «Комунгосп» – одне із перших місць піде туди. Катя, чому в комгоспі не приймають акти обстеження? Чому платити за вивіз сміття, коли його не викидав? Ми відповідали на одній із попередніх включень діалогу з громадою на таке запитання. Воно в площині юридичній дуже просто вирішується. Місце реєстрації і місце проживання, хоча це різні речі, але вести якийсь облік, однозначно за якимось критерієм треба. Відповідно, цей критерій є місце реєстрації, тому що воно документально підтверджено і проблем там не виникає. Якщо люди довгий час не проживають, чи не планують проживати, або проживають в іншому місці, то треба впорядковувати свої документи, в тому числі і з місцем реєстрації. Так, звичайно, під один гребінець всіх не можна, але інакших методів, якоїсь правових, ніж визначенням за місцем реєстрації, на даний час важко зробити. Тому такий критерій, ми обговорювали це і на виконкомі, прийшли до одного такого рішення. Будь ласка, я закликаю громадян, порядковуйте свої документи, в тому числі і з місцем реєстрації. Без автора. Добрий день. Якщо людина не проживає по тій адресі, де прописано, чому має платити за вивіз сміття? Аналогічне питання. Насправді є різні ситуації. Є така, яка описана тут. Є і зовсім інші. Люди не прописані, але проживають. І також не платять за вивіз твердих побутових відходів, як тут бути. Правда, не можна ж підійти одинаково до всіх. Ми стараємося, і я вважаю, це було правильне рішення виконкому, що місце реєстрації є таким фактором, який береться до уваги. Тому, будь ласка, приводьте в порядок документи. Якщо проживаєте тут, будь ласка, зареєструйтесь. Якщо не проживаєте або хтось не проживає, реєструйтесь в місці, де ви проживаєте. Ігор, прохання до пана мера, до заступників, до керівників підрозділів і інспекцій, щоб вони проїхались по вулицею Дружби, що в Малій Турі, і виїхали на своїх машинах по тому підйому, в якому зараз стані, щоб зрозуміли, що нам приходиться долати кожного дня. Пане Ігор, я був на тій вулиці, так дійсно там підйом досить крутий і по рельєфу він важкий, а також сам ґрунт пливучий. Воно там пливе, воно неодноразово підсипалося, але питання ще не вирішено. Я думаю, що якесь потрібне укріплення,
щоб полотно не плило. Є такі технології. Спробуємо ще трошечки підсипати, але воно мало що дасть, тому що плисти буде далі. Поїдемо. Так, Надія, чи може наша влада скоріше щось вирішувати з документами і з проблемними питаннями, які виникли з будівництвом будинку по вулиці Грушевського? Чим скоріше це все вирішиться, тим скоріше там буде затишно і красиво. Пані Надія, дякую за запитання. Там були різні оцінки. Я зустрічався з людьми на місці. Були які за, були які проти. Зауваження, висловлені відділом містобудування архітектури, мають бути враховані потенційним забудівником проєктної документації. Після того будуть обов'язково громадські слухання, є відповідна процедура, передбачена законодавством. Якби там комусь не хотілося щось будувати або щось інше робити, є відповідна процедура, є консультації з людьми, і інакше не буде. Тому що людей треба чути. Андрій Павлович, Іван Ярославович, чи можете опублікувати в соцмережах список вулиць, які плануєте підставити, ремонтувати? Розуміємо всю ситуацію в Україні, але ж таки, думаю, якісь кошти на ремонт доріг, і хочеться знати, які саме і де робитиметься. Андрій Павлович, на минулому, позаминулому пленарному засіданні ми обговорювали це питання і затверджений детальний перелік доріг, які будуть ремонтуватися, які плануються ремонтувати з цього року, наступний і ще наступний, там на 3 роки, з розбивкою по всіх дорогах. Сума, ну, звичайно, величезна. На нинішній день не очевидно, що вона буде в нас така для ремонту всіх доріг, але є черговість, ну і в принципі, підходьте в міську раду, зможете ознайомитись, проблем тут немає. В принципі, дати завдання начальнику управління благоустрою та інфраструктури, щоб інформацію дали, я думаю, на нашій сторінці в соцмережі це можна зробити. Табличку, що цього року планується, що наступне. Точно я знаю, що це є вулиця Івасюка. Одна з першочергових, яку потрібно зараз врятувати, і ну, ми постараємося цього року її зробити. Володимир, скажіть, будь ласка, чи реальним є те, щоб забудувати місто в сторону Телевишки? І за скільки часу це можна реалізувати, щоб з'єднати місто з селом? Це не тільки будівлі, а й новими дорогами і вулицями. Дякую, Володимире. Ну, я думаю, що це реально. Люди будують ще й в гірших місцях. Я би не сказав, що це якесь труднодоступне. Звичайно, там немає ще комунікацій, і потенційним забудовникам цікавіше будувати в якихось місцях, де всі комунікації підведені, тому що це зменшує, здешевлює саме будівництво і, відповідно, збільшує їхні прибутки. Тому всі прагнуть будувати тут, але я не є прихильником забудовувати вже існуючу частину міста. А позицію, яку я висловлював раніше, перетримуюсь тепер, будувати там, на Полуванках. Ну і це буде правильно. Наскільки швидко, ну це не залежить від мене особисто чи від міської ради, це залежить від потенційних забудовників. Наскільки їм буде цікаво і наскільки вони готові будуть будувати. Лариса, питання до вас, пане голово, як жителя Малатуря, що ви, як житель даного села, бачите великою проблемою, яку потрібно вирішити, чи що б ви хотіли зробити в цьому селі, в якому живете? Лариса, дякую. Таке питання ніби коротке, але дуже обширне. Багато чого хочеться зробити. Проблеми є, і, напевно, і ви знаєте, і ми, як жителі, знаємо. Це і проблема доріг, це і проблема завершення каналізування, це є проблема відсутності місця для цвинтарів і ряд інших проблем. Всі би їх хотілося вирішити. Наскільки ми зможемо їх швидко вирішити, ну, це покаже час. Олександр, чому на кільці на будівлі Укрпошти сирена виє тільки пару хвилин після початку тривоги, чому вона не виє так, як на будинку культури, люди плютаються, думають, що вже був відбій, а то насправді просто вимикають сирену. Відреагуйте, хай там на кільці сирена також виє постійно, а не пару хвилин. Пане Олександр,
там система вмикається не звідси, а з області. Відповідно, ми мало впливаємо на ту ситуацію. Ми від початку війни, після того, як спрацьовує, подається сигнал з області про повітряну тривогу, і починає лунати сирена там, де ви сказали, біля Укрпошти, ми вмикаємо в інших місцях, і вона звучить доти, доки існує повітряна загроза, поки не прийшов сигнал відбою. Чи зможемо там таке зробити? Спробуємо. Питання в тому, що треба буде ставити свою додаткову сирену, яких, на жаль, зараз ще немає. Ми працюємо, щоб завести. Дмитро, чи можна продати підприємцям приміщення, що знаходиться на території парку біля джерела і біля тренажерів? Цих два приміщення в жахливому і некрасивому стані. Думаю, що підприємці зробили якісь красиві кафе чи щось, облагородили територію. І це вже було привабливо зоною парку, і міський бюджет не постраждав. Дякую, пане Дмитро. Це питання у нас на контролі є в відповідному відділі комунального майна. Пані Мар'яна Бігун займається. Ми не розглядали зараз питання продажу, але розглядали питання надання в оренди. Документи відповідно готуються. Я переконаний, що в скорому часі підприємці вже будуть там здійснювати діяльність. Будуть стояти розваги, вже там щось монтується. Підприємці візьмуть в оренду і для наших жителів і діточок будуть відповідні гарні зони. Ми б хотіли там також бачити мотузковий парк. Попередньо про це говорили. Я думаю, що вдасться. Віталій. Багато приміщень і споруд комунальної власності є в жахливому стані. Можливо, їх варто продати всіх комусь. Аукціони якісь проводяться, але чи їх купують? Якщо купують, то чи облагороджують? Скільки таких об'єктів планує продавати міська рада? Дякую, пане Віталій. На жаль, не так вже й багато об'єктів комунальної власності залишилось. Ми прийняли сесійний перелік об'єктів, які підлягають приватизації на наступний рік. Там не є він величезний, але ми плануємо дійсно продавати, які не буде використовуватись містом. І думаю, що надходження будуть. Цього року це колишній пост ДАІ, десь біля мільйона гривень. Це були надходження. Також плануємо і інші. Якщо вас цікавить конкретний перелік, підійдіть у відділ комунального майна і можете з ними знайомитись. Уляна, добрий день. Будь ласка, врегулюйте якось питання з сиренами. Район ТЦ «Екомаркет». Біля кільця чути сирену на початку, згодом затихає. Неможливо людям, які не мають доступу до радіо, інтернету орієнтуватись. Дякую. Вже відповідав на це питання. Уляна. Добрий день. Будь ласка, візьміть до уваги стан тротуару по вулиці Грушевського. Від вулиці Богдана Хмельницького тротуар біля пішохідного переходу в надзвичайно жахливому стані. Дитячим візочком дуже важко проїхати. Дякую. Управлінню благоустрою та інфраструктури. Піти проінспектувати. Можливо, щось можна поправити зараз. Держказначейство дозволило платежі проводити по благоустрою. Відповідно, я думаю, може і получиться нам принаймні тротуари якісь відремонтувати. Василь, доброго дня. Іван Ярославович, скажіть, будь ласка, як в місті ви вирішуєте чи плануєте вирішувати питання, яке є дуже важливим і небезпечним, це грядки біля будинків? Якісь постройки незрозумілі, типу дачного вагончиків і парковки, авто для будинків. Це небезпечно. Тим, що коли буде пожежа в будинку, то пожежникам дуже важко працювати в таких умовах. З однієї сторони не заїдеш, бо грядки їх обгородили, а з іншої запарковано машин, так що також немає під'їзду. Є таке питання, кількість транспорту збільшилася, і люди хочуть, аби той транспорт стояв от буквально під під'їздом і під вікнами. І це, в принципі, є проблема. Тому що вже були такі випадки, що не може під'їхати пожежний автомобіль.
Ми зараз розробляємо схему парковок, яка би врегулювала це питання, принаймні доступу до кожного під'їзду і до кожного двору. Профільний заступник має таке завдання, знає, що вони працюють разом із управлінням благоустрою та інфраструктури, і така робота ведеться. Те ж саме ми обговорювали питання щодо названих вами грядок, парканчиків і так далі. Не знаю, чи цього року, але постараємось цього року його вирішити. Петро, коли приберуть всі сараї з прибудинкових територій по вулиці Молодіжна, вулиці Бандери біля поліклініки дитячої? Ми живемо в 21 столітті, а люди сараї якісь тримають біля будинків. Хіба це законно, чому влада не реагує на цей бардак? Ну, пане Петре, я дякую, що ви звернули увагу. Там вже більше 30 років ті сараї. І всі їх відразу забрати за якийсь короткий період часу, чи там декілька місяців, чи наскільки нашої каденції зараз є, надзвичайно це важко. Ми впорядковуємо ту територію, якщо ви замітили. Ми вже багато зробили і прибрали ті так звані сараї, які там нікому не належать, де немає вже власників, давно помирали люди. Ми також там порядковуємо з тими кущами, деревами, які там поросли і є в аварійному стані і падають. Ми продовжимо цю роботу. Зараз розробляється і вже на виході є проєкт каналізування, в тому числі ливневої каналізації, іншої всього того мікрорайону. І відповідно там будуть роботи проводитися. Зараз в найближчі 2-3 дні ми вийдемо на місце із проєктантами, з представниками нашого комунального підприємства «Водоканали», «Комунгосп». Тому ми працюємо над цим. І, напевно, ви вже бачите, так, це не можна зробити за один день чи за один місяць. Але роботи в тому напрямку ведуться. На жаль, вони не велися попередніх там, 20 чи 30 років. Ми їх проводимо. Роман. Як не дивно, настало вже літо, є погода, а дороги так ніхто в громаді не почав робити. Я не кажу про асфальт, а про звичайну підставку щебенем вулиць, де це потрібно. Пане Романе, якщо я не помиляюсь, в одній з попередніх нашого діалогу з громадою я говорив, що тут є два питання. Перше, казначейство не здійснює таких платежів, не дозволяє проводити таких платежів, як ремонт доріг. Вже дозволили благоустрій, і це вже плюс. Я думаю, що і до того дійде. Ми планували і вже провели обстеження наявної техніки, яка є в Комунгоспі, щодо ремонту доріг. Там є апарати, які здійснюють там поливи, емульсію і так далі. Ми зараз вже працюємо для того, аби закупити емульсію, закупити щебінь і почати робити. Я переконаний, що це найближчі дні. Ніна. Пане мер, складається таке враження у мене і у громадян нашого міста, що підприємці більше краси наводять в місті, роблять щось по благоустрою, ніж міська влада. Все, що відноситься до міста, лавочки, ігрові площадки і так далі, все в жахливому стані, підприємці біля себе все роблять гарно і приємно. Дякую, пане Ніно, за запитання. Я дякую всім підприємцям. Дякую всім людям, які дбають про чистоту, благоустрій і окрасу нашого міста. Насправді, ну так і має бути. Дивіться, в чому справа. От нещодавно, ні, вже давніше, один чоловік прийшов і спитав мене: от Іван Ярославович, скажіть, будь ласка, то держава має там бути для людей? Чи люди мають для держави існувати? Ну, я відповідаю, шановний, ну, звичайно, що держава для людей. Для того в неї існує. І так і має бути. Але не забувайте, що держава – це є ми. Це є всі люди. І якщо ви хочете, щоб держава вам служила, ну, то це означає, що і ви маєте служити комусь. А так не буде, що
Ви хочете, щоб вам служили, все робили, а ви нічого не будете робити при цьому, а тільки робити, що хотіть. Так не вийде, шановні. Тому, якщо ви хочете, щоб держава і органи місцевого самоврядування вам служили, то кожен, ми всі маємо служити один одному. І це і є держава. Тому очікувати, що тільки міська рада і більше ніхто там буде робити лавочки, освітлення, озеленення, садити дерева біля будинків, біля приміщень, які там чи в власності, чи в оренді і так далі, ну на це піде дуже-дуже-дуже багато часу. Тому, шановні, хочете мати гарну територію, благоустрій, місто, громаду, кожен має прикладатися в міру своїх можливостей. Я можу сказати, що міська рада багато робить. Наші управління, і в першу чергу це управління благоустрою інфраструктури, це комунальне підприємство «Комунгосп» і інші роблять дуже багато, але ресурси не безмежні і людей теж немає мільйони, які можуть це одночасно робити. Тому, відповідаючи на це питання, я тільки по одному можу. Дякую всім, хто докладається до створення гарного ландшафту, атмосфери і настрою в місті, і буду дякувати кожен день. Ми від себе робимо все, що можемо. Ви, напевно, бачили, що в час новорічно-різдвяних свят ми робили чудову ілюмінацію. Ми тут, в площі біля міської ради, Медової алеї, також підприємці долучилися по вулиці Грушевського, і це тішить, що разом спільно ми можемо робити наше місто красивим. Не очікуйте, що тільки одна міська рада зробить. Фізично це неможливо. Всі робимо. Оксана, Іван Ярославович, у дворі будинку Незалежності 2 є велика територія, яка пустує, там немає ні парковки, ні якогось великого майданчика для дітей, чи навіть штучного футбольного поля. Можливо, щось варто там зробити для дітей, людей, чи паркінг, чи ігровий майданчик, адже там багато людей, дітей проживає. Там це необхідно. Надіюсь, приймете це за увагу. Обов'язково беремо до уваги, пані Оксана. Там є гойдалки, там є площадка. В принципі, так, досконалості, скажімо так, немає меж і обов'язково там вартує, напевно, якийсь майданчик, можливо, спортивний, з турниками, можливо, футбольне поле. Це, звичайно, речі коштовні, але, я думаю, будемо робити і там. Двір великий, впорядковувати його треба. Там, звичайно, є і свої, моменти. Люди посадили там дерева, і навіть якщо робити якесь поле, то питання стоїть там пересадження тих дерев або забрати. Ви розумієте, кожен дуже ревно відноситься до того, що от я там посадила, чи посадив сливу, чи яблуньку, а зараз забирати це якось не дуже. Постараємось вирішити. Дякую за запитання. Іванна Олексіївна, в недавніх своїх відповідях ви сказали, що казначейство нам не дає грошей на дороги і все інше. Чому тоді у Вигоцькій громаді відкривають волейбольний майданчик, бо Лехівські дороги підсипають? Я не знаю, до чого тут волейбольний майданчик до ремонту доріг. Є різні статті видатків. Так, є видатки по благоустрою, є видатки там по захищених статтях, зарплата, енергоносії і так далі. Є окремий код видатків – це ремонт доріг. Відповідно, на нього не те, що казначейство не дає гроші, воно не може давати. Воно проводить видатки. Відповідно, є постанова Кабінету міністрів України 590, яка зараз регулює в умовах війни ті видатки, які можуть здійснюватися. На ремонт доріг не було таких видатків. На те, що не було таких видатків, такого дозволу на здійснення таких видатків немає. Відповідно, місцеві ради не можуть робити. Так ми можемо власними силами пробувати щось там підремонтувати, підрихтувати, підщебенити і так далі. Це ми зараз будемо робити. Але капітальний ремонт і так далі, це перше, величезні кошти. По-друге, я вже сказав, що це неможливо зараз зробити. Тому відповідь отака. Це не є забаганка там наша чи будь-кого іншого.
Зараз є війна, і в умовах війни держава регулює, які видатки здійснюються, а які можуть почекати там до завтра чи до післязавтра. Тому ми керуємося постановами Кабінету міністрів України, а в міру своїх можливостей робимо те, що можемо робити. Андрій, добрий день. Хай Комунгос полагодить прожектор, який світить на ангела на кільці, а також прожектор, який світить на пам'ятник Тарасу Шевченку, а також прожектор, який світить територію котельні по вулиці Рушевська. Мені здається, що в даних прожекторах вийшли з ладу лампочки, також хай поремонтують і світильники біля ОБР. Дякую, пане Андрію, запишемо всі місця. Ну і в порядку черги дамо доручення КП Комунгоспу. Нехай подивляться, в чому там проблема. Денис, дякую, що зреагували на проблему опор з кулями біля кінотеатру, готелю. Працівники на наступний день були там, але в результаті замінили тільки в деяких опорах. Лампи на кожній по 9 плафонів, з них на кожну укрутили тільки 4, а біля готелю опора так і не засвітилася. Дякую, пане Денис, що ви відмітили роботу наших працівників. Дійсно, ми стараємося реагувати на ці питання. Можливо, там є якісь технічні моменти щодо того, в якому стані там кабелі до опор і так далі, бо дуже-дуже багато років там нічого не робилося і не світило. Відповідно, відновити це за один раз, напевно, чи за один день складно. Але дійсно люди працюють, стараються, реагують. Засвітили частину, ну, я думаю, засвітимо і всі решта. Ну і вартує, напевно, вже думати над заміною, ставити якісь більш сучасні, красиві, більш енергозберігаючі технології і опори, і світильники, і так далі. Є зараз технології гарні. В міру можливостей будемо оновлювати і не тільки там, а й в інших місцях. Любов Бойчук аргументацію свого питання додала в коментарі. Чи має нинішня влада документацію на проведення робіт по каналізуванню історичної частини долини в наявності? Так чи ні? Так, ні. Пані Любову, вже не вперше запитуєте, і я не вперше відповідаю на дане запитання. Так, відповіді можуть комусь там не подобатись або не підходити. Люди очікують почути те, що хочуть почути, але насправді відповіді є такими, якими вони є. І це об'єктивна реальність, вона не залежить від нашого бажання, від мого чи від вашого. Ви би хотіли іменно таку відповідь чути, але, на жаль чи на щастя, її такої немає. Вона така, є такою, якою є. Михайло. Війна в країні 8 років і більше 100 днів. Широкомасштабного вторгнення у нас вулиці ще не перейменовані. Стела у історичній частині міста ще не демонтована. Навже це не на часі, за стільки часу хоча почати розбирати її можна було. Пане Михайло, дякую за запитання. У нас триває зараз 20-та сесія чергова і в порядку денному включено питання перейменування вулиці, вони будуть. Що стосується стели і з того пам'ятника, там є певні технічні моменти, але вони врегульовуються. Були відповідні запити до управління культури обласного, бо там, ймовірно, могло бути поховання. Немає зараз такого підтвердження, тому ми в довгому часі зробимо і там порядок. Проект вже відділ містобудування та архітектури, такий ескізний проект, намалювали, як би виглядала та площа. Однозначно вона має виглядати по-іншому, ніж зараз. Валентина, до нас більше підприємств, які ніяк не хочуть переїжджати, не подобається місто чи влада місцева, не дуже активна в тому, щоб посприяти переїзду в допомозі підприємцям. Цікаве запитання, пані Валентина. Мені б хотілося знати, чи знаєте ви, скільки підприємств переїхало і з ким ви спілкувалися. Отак просто взяти, написати таке запитання, не маючи інформації, ну це дуже, дуже так якби дивно. Але, ну, тим не менше, запитання є, і на нього відповідь така. Пані Валентина, підприємства переїжджають. Так, якихось величезних не переїхало, але є підприємства, які релоковані відповідно до програми. Є багато дрібних, так якби, ініціатив і підприємств, які переїжджають на таких особистих контактах, там в різних сферах.
От нещодавно також ми посприяли, провели переговори. Приїхало підприємство із Сумщини, дуже потужне, яке займається високотехнологічним обладнанням для компресорів і так далі, для газової промисловості, нафтової. Ми очікуємо, що це дасть позитивний результат. Ви можете подивитися колишнє приміщення Гроклін Карпати, яке 15 років стояло. Вже робиться благоустрій, там залиті підлоги, починається робота і підприємство живе. І багато інших, про які зараз важко всі розказати, але дійсно ми працюємо в тому напрямку. І буквально сьогодні після обіду я буду мати зустріч, переговори по можливості, по можливостях нашого солекомбінату, ну, нашого умовно. Воно належить зараз державі в лиці фонду держмайна. Ми б хотіли, аби його передали в комунальну власність, і ми зможемо нарешті то щось там зробити. Також інші сфери і, ну, і речі ми робимо. Тому запитання мене дивує в такій формі, але, ну, це так якби ваша справа, як ви ставите запитання. Відповідь моя отака, що ми працюємо, підприємство переїжджає. І для підприємців і підприємств, в принципі, цікавий цей регіон. Не тільки там для повного переведення, навіть для якоїсь диверсифікації своїх потужностей. Це цікаво людям. І переговори ведуться, ну, практично кожного тижня я зустрічаюся з різними підприємцями і представниками підприємств. Віктор, в нас у місті будується храм Святого Миколая ззаду приміщення суду. Скажіть, чи планується туди зробитись нормальна дорога, щоб туди могли під'їхати віряни? Дякую, Вікторе. Був я там на місці, говорив з оцим деканом. Звичайно, ми плануємо і ту дорогу зробити. Вона була мінімально підсипана. Щось ми вже зробили минулого року. Також плануємо цього року продовжити. Ми там засвітили ті світильники, які були на опорах і не світили давно. Ми також будемо інші речі робити, аби нашим жителям було комфортно і вірянам не тільки туди йти, а й в інші місця. Тому, ну, якось так. На сьогодні все. Я вам дякую за вашу активність, дякую за небайдужість. Прошу з розумінням ставитись до тих проблем, які є в цей непростий час. Але я переконаний, в такому форматі ми багато-багато питань вирішуємо. Можливо, не таких аж дуже глобальних, але я переконаний, що кожна маленька проблема і кожне маленьке питання, яке є вирішено, покращує життя. І маленькими кроками ми багато чого можемо зробити. Тому дякую вам. До наступних зустрічей.